Ми раді представити вашій увазі доповідь кандидата медичних наук, старшого наукового співробітника, заступника директора з наукової роботи Державної установи Інститут мікробіології та імунології імені Мечникова Національної академії медичних наук України Скляр Надію Іванівну. Тема доповіді – результат мікробіологічного дослідження в клінічній практиці як золотий стандарт діагностики. Доповідь із Харкова, Україна. Доброго дня, вельмишановні колеги та учасники фахової школи. Перш за все, хочу подякувати Валентині Олексіївні за надану можливість нашому закладу Державної установи Інститут мікробіології та імунології імені Іллі Ілліча Мечникова Національної академії медичних наук України бути співорганізатором такого поважного заходу, як фахова школа, а також за надану можливість виступу перед такою поважною аудиторією. А по-друге, від колективу нашого інституту хочу привітати всіх медичних працівників з наступаючим професійним святом і побажати здоров'я, наснаги, щастя та всіляких гараздів. Тема доповіді – результат мікробіологічного дослідження в клінічній практиці «Золотий стандарт діагностики» має за мету наблизити лабораторну службу до клініцистів. Мікробіом людини – це сукупність чисельних мікробіоцинозів з відносно стабільним, видовим та кількісним складом мікроорганізмів, що, як правило, вегетують у обмеженому біотопі. Він знаходиться в симбіозі з організмом господаря і є унікальним. Як немає двох однакових людей з однаковими відбитками пальців, так і немає двох однакових людей з однаковим мікробіомом. У нас в організмі є стерильні локуси, вилучення з яких навіть мінімальної кількості мікроорганізмів є підставою для етіологічного діагнозу. Це біологічні субстрати, кров, ліквор, синовіальна рідина, міст плевральної, черевної, суставних порожнин, тканин паренхематозних органів, верхні відділи сечововідних шляхів, нижні відділи дихальних шляхів. Найбільш заселеним біотопом є кишківник. Кишкова флора становить приблизно 95% від загальної кількості клітин в організмі людини. Тобто, якщо порахувати всю кількість клітин, то людських клітин у нас лише 5%. 95% – це клітини бактерій та інших мікроорганізмів. І в даний час кишковий мікробіоциноз розглядається як своєрідний екстракорпоральний орган або система за своєю значимістю порівняно з іншими системами організму, як імунна, лімфатична та інші. Доведено ряд взаємозв'язків між мікрофлорою людини і такими хронічними захворюваннями, як астма, аутизм, рак кишечника, целіакія, коліт, діабет, екзема, хвороби серцево-судинної системи, ожиріння та інші. Вся мікрофлора поділяється на три, умовно поділяється, звичайно ж, на три великі групи. Це індигенна, тобто або головна, вона ще називається облігатна, власна, корисна флора. Вона становить 95-99%. Валентина Олексіївна дуже добре на своїй доповіді на попередньому дні фахової школи розказала про функції нормальної мікрофлори. Тому я скажу дуже коротко. Пригнічує патогени, посилює функції епітеліального бар'єру кишківника, модулює імунну відповідь господаря. Опортуністична, факультативна флора. Якщо вона знаходиться під контролем нашої корисної флори, то вона виконує також свої корисні функції. Це так званий інструктаж та тренування хелперних реакцій на слизових оболонках, тобто лімфоїдний імунітет. Але вона також може спричиняти захворювання, якщо пошкоджена корисна флора. І третя група – це транзиторна флора, яка постійно не вегетує в нашому організмі і може спричиняти захворювання, якщо пошкоджена корисна флора. Вміст сліпої кишки становить більше 2 мільйонів мікробних клітин, представників 17 сімейств, 45 родів і понад 400 видів. Виділення та ідентифікація всіх мікроорганізмів недоцільна і неможлива в умовах звичайної лабораторії.
Тому розроблені нормативні документи з діагностики тих представників біоцинозу, які будуть відображати його стан. Тобто, звичайно, це лише верхівка айсбергу, але вона добре корелює з клінічним станом пацієнта. Які ж основні методи лабораторної діагностики в клінічній практиці з точки зору мікробіології? Ну, по-перше, це, звичайно, молекулярно-генетичні методи. Це зараз я розказую про методи, які дуже поширені, доступні в рутинній практиці. Тобто я не торкаюсь питань там секвенування та інше. Тобто ми зараз говоримо про доступні методи. Це, звичайно, ПЛР і ПЛР в реальному часі. Вона дає можливість визначити некультивуємо мікроорганізми, але тільки ті, до яких застосовано конкретні праймери. За допомогою цієї реакції неможливо визначити антибіотику чутливість, отримати живу культуру тощо. Другий блок досліджень – це імунологічні методи. Вони застосовуються для визначення невідомих антигенів за допомогою відомих антитіл, що містяться в імунних діагностичних сироватках, а також для серологічної діагностики – визначення невідомих антитіл за допомогою відомих антигенних діагностикумів. Але це є опосередковані методи. І нарешті мікробіологічна культуральна діагностика захворювань, що дозволяє виділяти і ідентифікувати збудників захворювань та оцінювати стан мікробіому. Який же результат отримують клініцисти від мікробіологічної лабораторії? Загалом він дуже подібний, тому що нормативні документи у всіх однакові майже, методики однакові. Тому плюс-мінус, але показники будуть такі. По-перше, це патогенні ентеробактерії. До них відносяться збудники дизентерії, сальмонельозу, полібактеріозу. В нормі вони відсутні. Тобто, якщо у вас в результаті тут вказано якийсь вид мікроорганізму, це вже є підставою для етіологічного діагнозу або сальмонельозу, або шигельозу. Наступний блок – це характеристика кишкової палички. Кількість її варіює у залежності від возраста, тобто у дітей і дорослих. І становить вона 10-7-10-8 колоніоутворюючі одиниць на грам досліджуваного матеріалу. Надається характеристика кишкової палички, тобто її або нормальні ферментативні властивості, або вони знижені, або лактозонегативні. Для чого даються ці характеристики? І в процентах вираховується цей показник. Якщо ви бачите у хворого підвищення цих процентів, то ви повинні подумати про те, що у нього недостатня ферментативна активність флори, тобто не ферментується лактоза. Тобто треба подумати про корекцію або ферментативну, або про дієту. І гемолізуюча кишкова паличка – це паличка, яка вже володіє патогенними властивостями. Тобто в нормі вона теж повинна бути відсутня. Наступний блок характеризує кокові форми. До кокових форм відносяться стафілококи та ентерококи. Стафілококи – це у нас умовно патогенні мікроорганізми, які відносяться до факультативної флори. І їх кількість до визначених меж – допускається в нормі, але якщо вона перевищує 10-4 колоніоутворюючих одиниць в грамі матеріалу, то це може бути причиною патології. Ентерококи вони відносяться до нормофлори, але останнім часом ми бачимо, що ентерококи є збудниками багатьох гнінозапальних захворювань. Вони можуть викликати патології в сечововидній системі. Тому цей показник повинен бути в цих межах 10-5-10-7 у дітей і 10-5-10-6 у дорослих. Якщо він перевищує, треба подумати про те, що не потрібно цьому хворому призначати пробіотики, які містять ентерококи. Наступний блок – це біфідобактерії і лактобактерії. Це безумовно корисна мікрофлора. І як ви бачите, її кількість значно більша. Я вибачаюсь. Ну, так, це новичка тоді. Так.
Вибачте, будь ласка. Біфідум-лактобактерії. Їх кількість найбільша у нас у місті кишечника, тобто біфідум-бактерії 10-10 ступені, лактобактерії 10-8 ступені. І наступний блок – це умовна патогенна флора, яка теж у нас нормується за кількістю, яка не повинна перевищувати нормативні значення, референтні значення. Сюди відносяться ентеробактерії, це протеці, крипсієла, це сирація, це цитробактер та й інші умовно-патогенні ентеробактерії. Сюди відносяться грибороду кандида, клостридії та інші бактерії, селегнійна паличка та інші. Так, на екрані ви бачите приклад результату дисбіозу конкретної людини. Якщо ми побачимо цей результат, то що можна сказати? Патогенні бактерії відсутні, кількість кишкових паличок в нормі, але у даного хворого ми бачимо 99% становлять покеві форми в загальній сумі. І цей ентерококк, ну, він за рахунок ентерококку, як ми бачимо, а не за рахунок стафілококку, і цей ентерококк володіє патогенними властивостями, він є гемолітичним. І кількість його 10-9, тобто перевищує у 100 разів нормативні показники. Також у цього хворого знижено рівень біфідобактерій, лактобактерій, і вилучається клебсієла у 10-6 ступені. Тобто ми бачимо варіант з біозом десь з 2 ступеня, який необхідно, звичайно ж, коригувати. Інший приклад – це дисбіоз, який викликаний у нас умовно-патогенними ентеробактеріями, сирацією та цитробактером. Та ми бачимо вигнітування кандиди у дуже високому ступені, це 10-6, на фоні зниженої кількості біфідобактерій та лактобактерій. Оцінка результату досліджень на дисбіоз повинна бути комплексною за 3 групами мікроорганізмів. Тобто нормальна мікрофлора, біфідум, лактобактерії, кишкова паличка, ентерококи, факультативна мікрофлора, стафілококи, ентерококи, умовно патогенні ентеробактерії, кандид, клостридії та транзиторні патогенні ентеробактерії, синогніна паличка тощо. Тобто треба підходити комплексно і оцінювати всі показники у комплексі. І потім приймати рішення щодо певних терапевтичних дій. Тобто, якщо ви бачите перевищення рівня факультативної флори, транзиторної флори, то хворому необхідна санація. Якщо ви бачите зниження нормальної мікрофлори, то треба засилювати кишечник. І вже з практики хочу сказати, що без санації успішного засилення майже не буває. Наступна ланка дослідження – це визначення антибіотикочутливості долучених штамів до протимікробних препаратів. Виділяє 3 категорії чутливості стійкості мікроорганізмів. Це чутливі – пригнічення росту при призначенні звичайних доз антибіотиків, помірно стійкі – пригнічення росту при введенні максимальних доз препарату або при місцевому застосуванні, і стійкі штами різне пригнічуються при введенні в організм людини максимально допустивих доз. На вашому екрані ви бачите приклад результату визначення антибіотикочутливості вилучених мікроорганізмів з кави. Це золотистий стафілококк і клебсієла. І той мікроорганізм перевищує номінальні значення, тому було поставлено, ну, визначена їх чутливість. Так ми бачимо, що стафілококк у нас чутливий до бактеріофагу. І це дуже добре, тому хворого можна лікувати в щадному режимі, тобто за допомогою бактеріофагів. Але, на жаль, клебсієла виявилася чутливою лише для доцефалоспоринів 3-4 покоління і має помірну стійкість до фуразолідону. Ну, тобто можна лікувати фуразолідоном. Розрізняє 2 способи призначення антибіотиків і фагів. Емпірічне, воно спирається на інформацію про природну чутливість мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів або бактеріофагів. На дані епідеміологів наявні дані попередніх клінічних досліджень.
та етіотропне. Воно засновано на інформації про реальну чутливість культур, отримано з інфекційних вогнищ до антибактеріальних препаратів, які планується призначати для лікування. Я закликаю всіх клініцистів, призначайте, будь ласка, дослідження на антибіотикочутливість. Тобто зараз йде різке просто у зв'язку з ковідом, поширення антибіотикорезистентної флори. Тому, якщо ви бачите показання у хворого, призначте йому це дослідження. Адже, за даними світової статистики, приблизно в 75% випадків призначення антимікробних препаратів не виправдане. Їх призначають, не замислюючись про вид збудника, спектр дії антимікробного препарата, або призначають неправильними курсами і схемами. Емпірична, неадекватна терапія антибіотиками викликає більш ніж двократне зростання смертності. При неправильному лікуванні середня тривалість госпіталізації збільшується з 9 до 11 днів. Кожна година затримки старту адекватної терапії призводить до зростання смертності на 7,6%. Так, на слайді ви бачите прогноз щорічної кількості смертей внаслідок резистентності до 2050 року. І ми бачимо, що в деяких країнах кількість смертей на 10 тисяч населення буде перевищувати 10. Це дуже високий показник. І на заключення. Які ж переваги мікробіологічного культурального методу? В даний час саме він є золотим стандартом діагностики, так як відноситься до методів прямого виявлення збудників в клінічному матеріалі і тому має високу специфічність. Цей метод дозволяє провести визначення якісного та кількісного складу мікрофлори досліджуваного біотопу. Це кількість колоніоутворюючих одиниць в одному грамі матеріалу або грамі рідини. Він дозволяє визначити антибіотикограму, це чутливість до антибактеріальних препаратів вибілої чистої культури збудника. Це і антибіотики, антисептики, бактеріофаги, дезінфекційні засоби. Він дозволяє провести адекватний підбір пробіотиків. Якщо ви не знаєте, що порушено у біоцинозі, то емпірічне призначення пробіотиків теж не є виправданим. Можна пробувати якийсь пробіотик, так, біфідум лакто, але якщо у хворого страждає ланка, пов'язана з кишковою паличкою, з ентерококами, тобто треба також призначати мікробіологічні дослідження. Наступна перевага – це визначення специфічних біологічних властивостей. Можна визначити токсигени, епідмаркери тощо. Можна зберігати вилучені мікроорганізми з подальшим використанням для лікування та відновлення мікробіоти. Цей метод дуже широко поширений за кордоном. У багатьох людей там є банк власної мікробіоти. Також можна використовувати ізоляти для виготовлення аутовакцин, що є неперевершеним способом лікування, якщо ми маємо хронічні персистуючі інфекції. Тобто антибіотикотерапія дає ефект на місяць, два, три, а потім знову повертається якась хроніка. І тут аутовакцини є незамінними для таких пацієнтів. Наостанок хочу сказати, вірніше процитувати слова лауреата Нобелівської премії Івана Павлова: діючи на мікроорганізми, не слід забувати, що вони мають свої інтереси. Дякую за увагу, будьте здорові. Доповідь закінчення. Виробнича фірма «Сіместа» зайнята розробкою і виробництвом засобів медичного призначення для інвітро-діагностики в таких областях, як серологія, молекулярна біологія, мікробіологія. Фірма зацікавлена в співробітництві з приватними державними підприємствами, фізичними особами, чия діяльність пов'язана з потребою в інфраструктурі імунно-біологічного профілю.
Поняття «інфраструктура» передбачає єдиний комплекс матеріальних і організаційних структур, являє собою технологічну площадку. В першу чергу це чисті приміщення на 3000 метрів квадратних, розгорнуті і спроєктовані відповідно до нормативних вимог приміщення з класом чистоти ABCD. Підведені комунікації забезпечують строго задані параметри по температурі і вологості повітря усередині приміщення, по чистоті фільтрованого повітря, кратності його обміну, негативного або надлишкового тиску між сусідніми приміщеннями, спеціалізоване прибирання приміщень. Одяг персоналу в комплексі з перерахованим забезпечує заявлений рівень чистоти приміщень BCD. Інфраструктура передбачає сформовані потоки сировини, допоміжних матеріалів, готової продукції, персоналу. Усі виробничі процеси від проєктування до реалізації ведуться за вимогами, встановленими системою управління якістю відповідно до DSTU і NISO 13485. Інфраструктура передбачає наявність обладнання, обраного в кількості і тими технічними характеристиками, які дозволяють з мінімальними витратами перебудувати технологічний процес на виробництво будь-якого продукту біологічного, харчового та фармацевтичного профілю. Можливість виробництва налаштуватись під індивідуальні та серійні замовлення. Інфраструктура передбачає кваліфікований персонал, що забезпечує розробку та виробництво високотехнологічних продуктів. Вже зараз виробнича фірма Сіместа може запропонувати послуги з оцінки ефективності протимікробних засобів з використанням референтних штамів дискодифузним методом або методом пригнічуючих мінімальних концентрацій. Розробку і виробництво дисків з антибіотиками останнього покоління. Виробництво і розробку поживних середовищ для культивування і диференціації мікроорганізмів. Наборів реагентів для контролю якості передстерилізаційного очищення і виявлення прихованої крові в біологічному матеріалі. Наборів реагентів для фарбування мікроорганізмів і їх ідентифікації. Наборів реагентів для біохімічної ідентифікації мікроорганізмів. Наборів реагентів для інвітро-діагностики біологічного матеріалу. Ліофілізацію біологічної маси бактерій. Розробку біологічно-активних добавок з використанням пробіотичних штамів мікроорганізмів. Розробка персоналізованих автовакцинальних препаратів, пов'язаних з лікуванням хронічних інфекційних захворювань, профілактики вірусних захворювань, вивчення патофізіологічних станів, створюючи моделі на лабораторних тваринах, як приклад, рак передміхурової залози, вивчення імунної відповіді у лабораторних тварин на введення антигенів різної природи, розробка серологічних тестів для інвітро-діагностики захворювань, викликаних аутоімунною алергічною і інфекційною патологією, розробка молекулярно-біологічних тестів інфекційних генетичних захворювань, отримання поліклональних антитіл до метаболітів, розробка виробництва рекомбінантних білків, виділення і очищення білків, фракціонування білків, контроль специфічності білків методом Western Blotting –